Ну, гаразд. Тут ви кажете про от всі ці речі. Іншою рукою партія «Слуга народу» і уряд ініціюють законопроект, нове трудове законодавство, яке дозволить звільняти вагітних, яке дозволить звільняти будь-якого найманого працівника. Я розумію. З усіх тих причин, з яких раніше звільнити його було практично неможливо. Розумієте, це якийсь такий от дивний шпагат. Дивіться. Дуже часто люди беруть наші закони на ранніх стадіях, і вони судять по них всі їхні мінуси ранніх стадій, судять по все і вся. Прем'єр Гончарук прямо сказав, що в нас в країні легше розлучитися, ніж звільнити найманого працівника. Правильно, але чи ці причини, по які ви назвали, будуть там, чи вони переформульовані, чи вони будуть змінені, чи вони скасовані, це гарне питання. Але це ідеологія, він її чітко окреслив. Ні, дивіться, ідеологія, тут немає ідеології. Тут є просто реальність нашої країни, в якій численні корупціонери не народжують надто часто. Вони просто беруть собі декрет і перечекають той реформістський уряд, і потім, коли він піде, закінчується, вишлють його, тоді він знову поновиться на посаді. Проблема далеко не в історії з декретом. Проблема надто часто в історії з людьми, які користуються надто часто в державних посадах своїми оцими уявними причинами, щоб ніколи їх не втрачати. І в цьому контексті пан Гончарук має рацію. Але цей трудовий кодекс не ідеальний, і я отримав звернення від членів своїх друзів з кола людей, які працюють в вільних профспілках України. Це не горизвісні ФСПУ, а це якраз профспілки, які сформовані людьми вже на волонтерських засадах, і там вже якась реальна робота ведеться, щоб підтримувати один одного, щоб там різні елементи цього всього покращувати. Я говоритиму своїм колегам, бо я не експерт в цьому питанні, і казати мені, що мені розповідали, і як можливо це все покращувати. Ось. Так, а все-таки ви будете за це голосувати чи ні? Ще раз, я не думаю, що... За таку норму, якщо вона буде про те, що вагітних жінок або жінок, які перебувають в декреті, можна звільняти. Ви будете за це голосувати чи ні? Дивіться, давайте ми поговоримо про це повногранно із експертами, з лучними людьми. Я не вважаю, що це нормально звільняти жінок, які вагітні, і жінок, які в декреті. Але позиція фракції така. Ми поговорили з інвесторами, інвестори кажуть... Ні. Інвестори, по-перше, ні інвестори, ні фракції не мають позиції «давайте так або ніяк». У нас в фракції завжди обговорення. Оці всі знаменітні крила партії, про які казали члені рази, вони обговорюють постійно між собою. Вони познають аргументи, їм дають контраргументи. Деколи емоційно. Крила – це ті 15 груп? Ні, це ще крила, це оце, що сказав пан Корнієнко. Ліберали, консерватори і так далі. І між ними є діалог постійний. Я маю прекрасний діалог зі своїми абсолютними опонентами питань ідеології. Але попри це ми існуємо як національна партія по всій Україні в різних іпостасях. І я розумію, щоб наша країна була представлена, що в парламенті, що партія народу, всі ці крила потребуються. І я радий, що вони там, і знову ж можемо з ними прямо зразу планувати і говорити.